Лікарні області мають алгоритм дій при зустрічі з коронавірусом, каже головний епідеміолог області Олександр Мирний. Додає, відпрацьована схема госпіталізації таких хворих з будь-якого куточка області. У нас визначена в області госпітальна база, це Хмельницька міська інфекційна лікарня, екстрена медична допомога підготовлена, виділено 4 бригади, які будуть госпіталізувати таких хворих, ми це зробили. У нас є 3 станції, це Шепетівська, Хмельницька і Кам'янець-Подільська. Плюс є ще виїзна бригада на екстреній медичній допомозі. Оці 4 бригади будуть визначені, вони забезпечені укладками, засобами індивідуального захисту для таких випадків. І вони будуть тільки вони займатися евакуацією, тобто госпіталізацією з будь-якої точки нашої області, до нашої основної бази інфекційної лікарні. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні облаштували 16 спеціальних палат для хворих на коронавірус, каже головна лікарка Оксана Піддубна. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо, так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В області при кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість ізолювати поодинокі випадки в них є. У Ярмолонецькій районній лікарні засоби захисту та бокси для хворих, у яких запідозрюють коронавірус, теж є, каже лікар-інфекціоніст лікарні Зоя Броварська. Забезпечені ми масками, окулярами, рукавиці. Є в нас костюм, правда, він протичумний, не від коронавірусу, але він також буде захищати нас від коронавірусної інфекції. Якщо хворий потребує стаціонарного лікування, якщо це навіть не потребує, а є підозра на коронавірус, все рівно ми хворого будемо госпіталізувати. Хворий направляється в боксоване у нас відділення, направляється в бокс для подальшого обстеження. Через епідемію коронавірусу люди звертаються до лікаря у перші дні занедужання, каже сімейний лікар Ярмолонецького центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Чаплій. Вона розповідає, як поводитиметься, якщо запідозрять у пацієнта коронавірус. Коли людина нам повідомляє такі дані, які можуть нас викликати підозру на коронавірус, значить ми вдягаємо ось відповідний костюм захисний, нам їх закупили з спалахом цієї хвороби. Вимірюємо температуру, проводимо відповідний огляд пацієнта, слухаємо. Якщо чую, що є в пацієнта в легенях якесь жорстке дихання чи хрипи, робимо флюорографію, беремо маски і відправляємо ці маски в санстанцію на аналіз. А пацієнта скеровуємо на консультацію до інфекціоніста. Як розповіла Суспільному головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна, на Хмельниччині не було виявлено жодної підозри на коронавірус. Неля Шпулак, Катерина Шевчук, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.